прекрасний батьків, і це ми так встановила, що для виховання дітей не тільки потрібно телесні батьки, які народили, але ще й духовні батьки, які духовно моляться і супроводжують в цьому житті. Господь так дав, що колись для Адама, якого створив, Господь створив помічницю Єву, і він створив її з ребра. Коли Адам заснув, то Господь взяв його ребро і створив таку гарну-гарну пару. Він створив цю пару не з шиї, створив не десь з ніг, бо дехто каже, що шия завжди всім править, а він створив з ребра, щоб так наші молодята пішли разом, один одного тримаючи за руку в цьому житті. Коли вже в новому заповіті Ісус Христос прийшов, то він твердив те, що настільки важливо, що він був в Кані Галилейській, де він створив із води вино. Він взяв 6 кам'яних посуд, налив ту воду і, помолившися, перетворив її на вино. Чому? Тому що на весіллі не хватило вина. І Христос, щоб допомогти для молодого, він створив це чудо. Коли сьогодні батюшка вінчав наших молодих, то він теж взяв чашу, ну, можна сказати, чашку, туди налив вино і вода. І він їх поєднав разом. То це і є оце єднання, яке розділити не можна. Бо коли злити воду і вино, то вже розділити нічого ніколи неможливо. Тому я бажаю наших колегів, Даринка, Павло, хай ця єдність буде все життя. Хай вас супроводжують такі добрі діти, як віра, надія і любов. Бо все в цьому житті проходить. А любов є вічна. Вона була, є і буде. Хай вас Бог єднає на ноги і на літа. Передаю кумі нашій дитині. Вже немає що додати. Вони стільки гарно висказалися, що навіть немає що додати, розумієш? Просто Божого благословення, Божої ласки, яким Матір Божа вас охороняє, завжди ангел буде перед вами, стелить вам дорогу. Завжди звертайтеся до своїх ангелів-хранителів, знаєте, що вони вас дуже сильні. Ми вас дуже любимо. Тому опіка Божої Матері Ісуса Христа завжди з вами, знаєте. Ми молимося. У вас все буде добре. Я в це вірю, я це знаю. Тому щастя вам, любові, взаєморозуміння. І хорошого життя, легкого. Дуже багато сказано. Хочу побажати вам щастя, здоров'я, всього найкращого, щоб ви одне одному довіряли, самого головніше. І цінуйте одне одного. Єко! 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 Дуже приємно. Даємо тобі нашу дарежечку. Так, бережіть її. Шануйте. Вона вас дуже буде шанувати. Вона вас дуже хороша. Дариночка, як перлиночку, правда? Як перлиночку. Дякую хресним батькам.